Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми розпочнемо знайомитися з деякими представниками середньовічної філософії, яка становить сукупність філософських поглядів, уявлень та вчень мислителів 1-14 століть нашої ери. Треба зазначити, що між античною та середньовічною філософськими школами, філософською літературою немає чіткої демаркаційної лінії. Середньовічна філософія з'являється тоді, коли ще не зійшла з історичної арени антична філософія. Критерієм розподілу античної та середньовічної філософії є, на наш погляд, та проблематика, яка притаманна цим філософським течіям. Якщо філософські погляди, скажімо, Плотіна, усіляко пов'язані з античною філософією і становлять собою неоплатонізм, то мислителі середньовічної філософії цілком і повністю пройняті філософським обґрунтуванням християнських ідей і положень. До речі, християнство є одна із світових релігій, у відповідності з якою першоосновою і рушійною силою становлення і розвитку всього сущого є Бог, який існує в трьох іпостасях – Бог-Отець, Бог-Син і Бог-Дух Святий. Якщо антична філософія була служницею головним чином раціонального освоєння світу, то середньовічна філософія – явилась служницею релігії, тобто раціонального освоєння релігії, тобто ірраціонального освоєння світу. Отже, розпочнемо з представників латинської патристики, посилаючись на унікальне дослідження середньовічної філософії цього періоду Майорова в книзі «Формування середньовікової філософії. Латинська патристика. Москва. Видавництво «Мисль», 1979 рік». Треба зазначити, що не всі автори середньовічної доби рівномірно розглядали всі філософські проблеми – від онтології до праксіології. Деякі із них надавали уваги виключно онтологічним проблемам – Юстин, інші – онтологічним, гносеологічним проблемам людини та суспільства – Татіан, Афінагор та Теофіл та інші. Юстин, він же мученик, 100-167 роки його життя. Народився в Сирії у язичницькій сім'ї. Викладав риторику. Був страчений в період одного з гонінь на християн. Між 163-167 роками. Онтологічні погляди Юстина. Вирішальний вплив на Юстина справила філософія Платона, через призму якої він формував свій світогляд. До речі, активні пошуки істини вели його саме від Платона до Христа. «Коли я був учнем Платона, – зазначав Юстин, –
звертав увагу на звинувачення проти християн. Але коли побачив їх безстрашність перед лицем смерті і тим, що більшість людей приводить до неспокою, я зрозумів, що безгрішними є ці мученики. Після знайомства з християнським вченням Юстин охоче прийняв його і став палким проповідником та захисником, хоча ніколи не поривав з філософією. У його творі «Друга апологія» знаходимо такі слова: «Я християнин, і відчуваючи гордість, визнаю себе ним. Правда, водночас заявляю інше. Теорія Платона несумісна з християнською, і ніколи не зможуть вони більше зростати разом». Філософ, тобто Юстин, поважно ставився і до грецької філософської мудрості, акцентуючи на тому, що в ній було також багато істинного, як, наприклад, вчення про єдиного Бога, про безсмертя душі, про провидення, ідеї креаціонізму та інше. Юстин уперше почав ототожнювати поняття «логос» з Христом, що, зрозуміло, не робили ні стоїки, ні інші мислителі. Ось його міркування. Раніше від усього Бог створив із себе певну раціональну потенцію – логос. І як Святого Духа його називали то славою Господа, то мудрістю, то ангелом, Богом, Господом. Так логос приймає усі імена. Логос розглядається як посередник між Богом і світом, як Син Божий, який народився до створення світу. Тут і надалі Юстин вдається до аналогії, якою послуговувалися попередники, про те, що процес народження логоса від Бога подібний на передачу вогню від одного смолоскипа до іншого. Юстин не створив розгорнутої і цілісної системи християнського віровчення, а лише розпочав роботу у цьому напрямі. Татіан. Роки життя близько 120-175-го. Є уродженцем Месопотамії. Учень Юстина наприкінці життя заснував свою школу та приєднався до аскетичної секти. Онтологічні погляди Татіана. Татіан, як ми вже повідомили, учень Юстина у римській школі. Достатньо добре обізнаний з античною філософією, історією, міфологією та літературою. Татіан, однак, ставився до них з прохолодою і натомість звеличував християнство, заявляючи, що найбільш вагомі і значні ідеї греки запозичили з Біблії. У творі «Слово до греків» Татіан виявив відверте неприйняття грецької культури, знецінював всю античну філософію, її досягнення, критично і зневажливо судив про таких мислителів, як Геракліт, Арістіп, Діоген та інших.
При цьому він навіть робив натяки на те, що грецька філософія сіяла зерна аморальності. В чинні книги, говорив Тетяна, звертаючись до греків, подібні до лабіринтів. Ви розірвали мудрість на частини, позбавили себе істинної мудрості. Бога ви не знаєте, а сперечаючись між собою, заперечуєте самі себе. Тому всі ви нечестиві і хоча привласнюєте собі дар слова, проте спілкуєтеся, як сліпий і глухий. У подібний спосіб Тетяна дорікає грекам і за те, що нібито їхні досягнення ґрунтуються виключно на плагіаті. Алфавіт вони запозичили у фінікіян, геометрію та історію у єгиптян, астрономію у вавилонців, а філософію вкрали у іудеїв, перекрутивши при цьому її зміст. На тлі цієї досить гострої критики і заперечення античної філософії та культури позитивний вклад Тетяна у створення цілісної християнської доктрини є досить незначним, непомітним. Але фактично він повторює головні тези Юстина про те, що Бог єдиний, могутній і незбагненний. Логос Тетян трактує як такий, що походить від Бога Отця, світ, на його думку, створений Богом з першої матерії, що лежить в основі усіх речей. Світ оживляється світовою душею, яку він розглядає як своєрідний, всепроникливий дух. Вчення Тетяна суттєво розходилося з основними догматами християнства. Далі декілька слів про Афінагора Афінського, який жив приблизно у 133-190 роках. Точних повідомлень про його життя не збереглося. Оцінки значення Афінагора для середньовічної філософії коливаються від повного його ігнорування до представлення його як предтечі схоластики XIII століття. Афінагору належить твір «Прохання на захист християн», що була адресована Марку Аврелію і його синові Комоду, а також трактат про воскресіння мертвих. Як засвідчує зміст апології, Афінагор суттєво змінює своє ставлення до античності у порівнянні з Тетяном. Він з повагою і зацікавленням ставиться до грецької філософії, в якій особливо імпонує йому платонізм та стоїцизм. Він навіть намагався довести, що у багатьох випадках уявлення християн і ідеї найбільш видатних грецьких філософів збігаються або ж є дуже близькими. Все це дало Афінагору підстави вважати їх джерелом християнської мудрості. Онтологічні погляди Афінагора. Позиція Афінагора як філософа-апологета, який поставив собі за мету захистити християнство,
була досить настирливою, послідовною і активною. Це підтверджують його палкі виступи проти так званого атеїзму, в якому він звинувачував офіційний Рим. Численними аргументами, переконливою логікою, філософ спростовує докази своїх опонентів і заявляє, що звинувачення християн у монотеїзмі, який нібито і був проявом їх атеїзму, є абсолютно хибним. Справа в тому, що монотеїзм, як віра в єдиного Бога, абсолютно виключає атеїзм. Правда, вона заперечує і політеїзм. Стосовно ж монотеїзму, який трактує єдиного Бога як абсолют, то цим він охоплює і простір, в якому немає місця іншому Богу. Визнаючи єдиного Бога-творця, вважає Афінагор, ми вказуємо не лише на причину творіння і походження світу, але також звертаємо увагу на його упорядкованість, наявність діяльності чи навіть красу, що може виходити тільки від художника, митця, Божого упорядника. Афінагор був також одним із перших християнських мислителів, який заклав підґрунтя вченню про воскресіння, послуговуючись при цьому логікою і цілою системою інших прийомів, що засвідчило намагання використати також раціональні філософські засоби для обґрунтування окремих положень віри. До речі, спеціальний термін «доказові основи нашої віри» підтверджує цю тезу. Відомий фахівець з середньовічної філософії Жільсон називає Афінагора предтечею християнської теології. Апологія – твір Афінагора, мета якого полягає у захисті єдиної християнської віри та християн. Афінагор приводить докази на захист монотеїзму. Поняття Бога як істоти, яка поєднує Всесвіт, пояснює, звідкіля він. Допущення, що існує декілька богів, виявляє їхню суперечливість і є протилежністю до поняття самого Бога. Афінагор був одним із перших філософів, який вважав, що віру доповнює розум. Теофіл Антіохійський жив в кінці другого століття. Антіохійський єпископ родом із Месопотамії. Онтологічні погляди Теофіла. Теофіл вважав, що мудрість язичницьких філософів була хибною, тому що не спиралася на надійні передумови істинної віри. Він вважав, що будь-яке знання має розпочинатися з віри. Який же землероб зможе отримати врожай, якщо спочатку не довірить свої сімена землі? Хто відважиться перепливти море, якщо спочатку не довіриться
кораблю і морю. Який хворий зможе вилікуватись, якщо спочатку не довіриться лікарю? І якщо землероб не вірить землі, моряк морю, хворий лікарю, то чому ж людина не схоче довіритися Богу? А звідкіля і що ми знаємо про Бога? Як земного царя, не всі його бачать, але всі знають його заповіді та Божі закони. У творі до Автолика Теофіл так відповідає на прохання Автолика показати йому Бога християн. Покажи мені ту людину, і я тобі покажу Бога. Це означало, скажи, який ти, і я скажу, якому Богу ти вклоняєшся. Людина повинна мати чисту душу, як дзеркало, а якщо дзеркало трохи пошкодити, то себе неможливо в ньому побачити. Також, якщо людина грішна, не бачити їй Бога. Знання суті досягається на абстрактно-логічній стадії пізнання, мислення. Тут виявляється сутність явищ, необхідність у випадковому, загальне в одиничному, стійке у змінному. Гносеологічні позиції Тетяна, Афінагора і Теофіла. Як ми вже знаємо, гносеологія є вчення про можливості пізнання оточуючого середовища. Предметом пізнання можуть бути події матеріального світу і свідомості, ситуації, предмети, явища і процеси. Знання є уявлення про предмет пізнання. Людина, яка володіє свідомістю, здатна споглядати і перетворювати світ. Об'єкт пізнання – частина світу, що стала предметом споглядання і перетворення людиною. Безпосередній зв'язок пізнання з практичною діяльністю визначає доказове, так зване стихійно-емпіричне, буденне пізнання, що виникає разом із формуванням людського суспільства і реалізується людьми в процесі всіх видів їх життєдіяльності. Тетяна виступає проти античної філософії, говорить, що вона безхарактерна. Афінагор вважає, що все має починатися з віри у Бога. З ним погоджується Теофіл. Всі троє дотримувалися апології, тобто захисту єдиної християнської віри. Вони намагалися довести, що язичницькі уявлення більш помилкові, ніж християнські, що антична філософія не спроможна дати справжню істину. Разом з тим вони зазначали, що такі філософи, як Геракліт, Сократ та Платон, були на вірному шляху. Тому вони мислили у бік християнства і вважали, що християнство єдина і природна для всіх істина. Джерелом християнської мудрості за Афінагором були видатні грецькі філософи. Ці три філософи – Тетяна, Афінагор, Теофіл –
ставили собі за мету захистити християнство. Численними аргументами, переконливою силою логіки, філософи спростовують докази своїх опонентів і заявляють, що звинувачення християн у монотеїзмі, який нібито і був виявом їх атеїзму, є абсолютно хибним. Справа в тому, що монотеїзм, як віра в єдиного Бога, абсолютно виключає атеїзм. Правда, вона заперечує і політеїзм. Вони трактують єдиного Бога як абсолют, завдяки цьому Бог охоплює і весь простір, в якому просто немає місця іншому Богу. Проблема людини і суспільства у поглядах Татьяна, Афінагора та Теофіла. В середньовічній філософії, як і в філософії античності, з часів Сократа, знаходиться у центрі уваги проблема людини. Але підхід до проблеми людини у часи античності та середньовіччя суттєво відрізняється. Людина в уявленні середньовічної філософії є образ і подоба Бога. Вона стоїть над природою, як її господар, цар. Уявлення про людину як царя природи походить від християнства, а точніше від юдаїзму. Людина прийшла немовби з іншого світу, куди повинна повернутися після своєї смерті. Внаслідок цього її тілесність, хоча і є її невід'ємною якістю, далеко не головна в її існуванні. Душа складає основу людини, основу її індивідуальності. Звідси відношення середньовічної філософії до тілесного начала людини. Це начало оголошується джерелом гріха, похоті. Звідси уявлення середньовіччя про ідеал людини. Монах – пустинник, який поборює, переборює свої пристрасті і присвячує життя цілком служінню Богу. Для середньовічної філософії людина є розумною істотою. Розум відрізняє її від усього живого. Але разом з тим розум не є визначним у праведному житті людини. Християнський Бог стоїть вище необхідності, вище закону. Він діє у співвідношенні зі своєю вільною волею. Тому людина не спроможна осягнути його розум. Головне тут – віра. Істину треба шукати, поглиблюючись у глибини власної душі. Виходячи з цього, головним тут виступає воля, яка спрямовує людину на праведний шлях, на подолання своїх гріховних захоплень. У залежності від того, куди спрямовує свої помисли людина, її життя буде або праведним, або грішним, гріховним. А це залежить, перш за все, від її вільної волі.
Зміщення акценту з розуму на волю дає нам зовсім інший ідеал людини у порівнянні з античним ідеалом. Це вже не Геракл, безбоязно здійснюючи подвиги, відведені йому долею, і не безстрахітливий мислитель, поглиблений природу космосу, а людина зайнята своїм внутрішнім духовним життям, саморефлексією, з метою спрямувати не тільки свої дії, а й свої помисли на пошуки сутності життя, тобто Бога. Тим самим центр ваги зміщується з фізичного на психологічне, яке взагалі було вороже античності і яке буде покладене в основу розуміння людини як «я», особистості новим часом. Боротьба добра і зла у людині знаходить своє відображення і в людській історії, в людському суспільстві. Божественне царство представляє церква, а царство земне – держава. Наведена точка зору відображає реальності політичного життя середньовіччя, де головними політичними суб'єктами виступають церква і держава, папа і король, між якими точиться політична боротьба упродовж всього середньовіччя. Держава, на думку деяких філософів того часу, не є випадковим утворенням після гріхопадіння людини і необхідна для приборкання зла аж до судного дня. Земна влада також від Бога.